Пане Ребров, як ви оцінюєте сьогоднішню гру? І чи думаєте, що це просто нещасний випадок, що вам не вдалося все ж таки добитися кращого результату? Ну, ми усі засмучені результатом. На жаль, сьогодні ми програли гру, дуже важливу гру для нас. Але я вдячним гравцям. Вони намагалися врятувати цю гру. Вони зараз мене давали запитання, чому ми почали грати з другого тайму. Але я вважаю, що в першому таймі Чехія була дуже агресивною, було дуже важко створювати. Але в цьому матчі все вирішили помилки, які ми зробили в обороні. Тому, на жаль, навіть коли ми забиваємо два голи, і я вважаю, що другий тайм був дуже інтенсивний, дуже цікавий, і ми могли забивати більше. Але, на жаль, ті помилки, які були в першому таймі, в першому матчі з Албанією, сьогодні, на жаль, ми програли гру завдяки своїм помилкам. Доброго вечора, Сергій Станіславович. У мене питання просте. Чи не йдете ви у відставку? Дякую. Ну, тут є Ні, єднодухі. не йду. Поки що не йду. Почекайте трішки. Сергій Станіславович, як, ну, ви говорили про ті помилки. Як ми можемо з ними, ну, боротися, щоб вони не були? Бо, звісно, були помилки проти Албанії, були помилки, ну, ще на Євро, і були помилки сьогодні. Це, ну, від гравців, які грають у захисті, чи потрібно викликати нових, чи як ви будете боротися з тими помилками? Будемо працювати, будемо дивитися, та і так, як ми дивились кандидатів. Я впевнений, що вони будуть нові кандидати. Це і командні, і індивідуальні помилки. Тому, на жаль, сьогодні ми програли цю гру. Ще раз кажу, бачите різні запитання. Одні кажуть, вам сьогодні не пощастило, а інші кажуть, подавайте в відставку. Я вважаю, що дуже багато роботи, і це важливо зараз. Так, в нас зараз нульочко, але яка ціль і мета збірної України зараз? Потрапити на чемпіонат світу. Ми можемо потрапити завдяки кваліфікації матчів і завдяки матчам Ліги Націй. Я вважаю, матчі Ліги Націй дуже важливі для нас, і я вдячний гравцям. Вони сьогодні дійсно віддали все для перемоги, але роботи багато, навіть про те, що я працюю майже рік. За цей рік я з гравцями зустрічався, якщо не брати Чемпіонат Європи, я зустрічався максимум 3 тижні. Тому це дуже важко, і я впевнений, є над чим працювати, і будемо виправляти наші помилки. Сергій Станіславович, на вашій прес-конференції у серпні ви говорили, що будете робити аналіз ігор збірних на Євро. Чи закінчили ви вже робити аналіз виступів збірної на Євро? Якщо так, то які висновки були зроблені? Дякую. Ми вже, у нас, якщо я не пам'ятаю, була прес-конференція 2 години по ітогам Євро. Я там все сказав. Сергій Станіславович, ви говорили, що сьогодні Чехія грала більш агресивна, ніж наша команда. Чому наша команда так сильно, так агресивно, як вони не грають? І вчора ми чули від Андрія Ярмоленка, що декілька гравців, ну, переживають, чи там є якісь нерви, так далі. Як можна з тим, ну, це змінити в колективі? Я не казав, що ми не грали агресивно. Я казав, що так, Чехія грала вдома, грала дуже агресивно, але і ми намагались відбирати м'яч. Після пропущеного голу ми дуже багато пресингували, ми зрівняли рахунок завдяки пресингу, завдяки відбору м'яча. Я не можу сказати, що ми не були агресивні. І в другому таймі ми намагались все робити. Я ще раз кажу, я вдячним гравцям, вони зробили все. Якщо порахувати, скільки ми в цій зустрічі зробили моментів, це, я думаю, що вистачить на декілька ігор. Чи здивувало вас, пане тренере, що українська збірна мала таку велику підтримку на трибунах? Не здивувало, здивувало так, що було дуже багато. Я бачив перед грою, скільки було українських прапорів. Це дійсно дуже приємно. І ми завжди вдячні не тільки українцям, але й чехам, які підтримували збірну України і підтримували в грі проти Албанії. І коли ми минулого разу були тут, тому нам завжди дуже приємно грати в Чехії. Ми вдячні усім вболівальникам, хто підтримує нас і підтримує Україну.